Южницька громада попрощалася з захисником України Павлом Кривенком. Траурна церемонія відбулася 29 червня біля стели захисникам вітчизни. Павло був солдатом ЗСУ, стрільцем, снайпером 1-го десантно-штурмового батальйону. Загинув під час виконання бойового завдання поблизу Мар'їнки Донецької області. Вшанувати пам'ять прийшли близькі, друзі, побратими, колеги по роботі, управлінці та мешканці міста. На жаль, давно не бачилися з ним, але він був дуже гарною людиною. Добрий, щирий, патріот, завжди усміхнений. Це дуже велика втрата для нашої громади, для країни, рідним сил, терпіння. Важливо, щоб як можна більше людей приходило, і щоб вони знали і бачили, якою ціною нам дається цей спокій і мирне життя тут. Знала його не дуже, але чула, що він дуже добра людина був. Він знайомий моїх друзів. Ну, ми тут южні маленькі, ми всі друг друга знаємо, тому как би, це дуже тяжко втрачати. Ми повинні підтримувати один одного, донатити на ЗСУ, допомагати, як тільки можемо, волонтерити. Я з ним працювала на іншому підприємстві, на МВ «Карго». Ми попрацювали до того, я з ним працювала на припортовому заводі. Я її дуже довго його знала. Дуже скорботно, жаль. Дуже гарна людина була, привітлива, завжди посміхався, приємний, добрий, чуйний. Шкода. Приємно, коли приходять люди і проводять людину в останній шлях, так скажемо. Тому я думаю, що залучатись треба обов'язково. Хоча б просто прийти і вшанувати пам'ять людини, яка віддала життя своє за нашу країну, за нашу свободу. У мирному житті до повномасштабного вторгнення Росії в Україну Павло працював на підприємстві «Дельта Вілмар». Був мобілізований у квітні 2023 року. Воїн загинув за Україну у віці 41 року. Павла Кривенка залишилась донька. Вічна пам'ять та слава герою, що віддав своє життя за вільну та незалежну Україну. Усіх загиблих воїнів, які віддали найцінніше – життя. Вшануємо хвилиною мовчання. Вшанування пам'яті полеглих захисників в День Конституції України. 28 червня в арт-дворику Палацу культури відзначили 27-му річницю прийняття головного закону країни. Захід складався з двох частин – конкурсної та музичної. Цього разу до участі запросили дорослих. У конкурсах змагалися дві команди. Потрібно було продемонструвати свої знання української мови та визначних подій для держави. Учасники та учасниці отримали призи – прапори та карткову гру. Захотілося чогось такого, знаєте, ну трішки легшого у наш важкий час, більш пізнавально-розважально. Ми давно не проводили такі заходи. Минулоріч у нас на День Конституції було заплановано теж з розвагами, але була повітряна тривога і ми взагалі тільки два номери провели. От, тому вирішили цьогоріч поєднати якби зранку урочисту частину, а ввечері більш таку розважальну. Подарунки у нас, як завжди, від нашого управління культури. Ось, старалися в цей раз почти тематичні, щоб і прапори були, і така гра, яка зараз теж популярна у молоді. Тому і дякуємо їм за те, що нас подарунками за важкий час взагалі. І зараз кожен раз, коли є якесь трішечки фінансування і щось ти можеш людям дати, бо якщо ти запрошуєш, ти, звичайно, хочеш якийсь приз дати у руки людині. Тому що просто так зрозуміло, що це теж цікаво, але чимось хоч маленьким віддячити за участь. Все знали? Ні. Ні. Якось готувалися особливо? Завчасно знали, що буде? Ні. А як це відбулося, що ви долучилися? Сиділи, підійшли і проголосили. Тобто вже на заході? Так. Да. Тематичні номери підготували колективи палацу. Завершальним акордом вечора стало виконання національного хіта у двох жанрах. Наші музики «Берегиня» та «Чорномор» презентували «Ой, у лузі червона калина».
задумка була в нас з керівником Тетяною Вишневською. Наші музики. Таня до мене підійшла після планерки, каже: слухай, а якщо ми зробимо таку композицію, ви і ми, у вас класичний варіант «Лузі Червона Калина», а у нас естрадний. Може, якось його можна поєднати, щоб воно було б дуже інтересно. Ну, я теж заінтригований був, так посидів потім з Юрієм Валентиновичем Доценком, аранжувальником нашим. Ми посиділи десь години дві, от, і його склеїли так, щоб інтересно було, щоб початок був класичний, потім естрадний, естрадна обробка, потім знову один куплет класичний, і разом всі закінчили теж естрадним. Через дощову погоду концертну програму довелося скоротити. Повну версію заходу ви можете переглянути на нашому каналі, Фейсбуці та Ютубі. Центр «Спорт для всіх» провів спортивний марафон до Дня Конституції України. У турнірах взяли участь більше сотні спортсменів. Стартували з відкритого волейбольного турніру напередодні свята. Продовжили змаганнями пауерліфтерів. Юнаки та дорослі змагались 28 червня у дисципліні «Жим лежачі». Зареєстровано було 17 чоловік віком від 15 до 24 років. Серед учасників багато досвідчених спортсменів. Взяли участь у змаганнях і ті, хто після тривалої перерви знову повернувся у силовий вид спорту. Розповідають, що завдяки наполегливому тренуванню їм вдається демонструвати нові результати. Я часто виступаю на змаганнях і є деяка цифра, яку я хочу збільшити. Ваш максимальний результат? 172,5 кг. Я до цього виступав у Миколаєві, там є такий турнір «Залізна нація». От, до речі, от футболка оця. Ну, це топовий турнір. А поки йде війна, змагання всі припинили. Тим більше Миколаїв, там було досить жарко. Почав займатися з 12 років. На горі прийшов, я перший раз пожав штангу на жимі. Вот. І з 18 я где-то начал более-менее серйозно займатися. Хороший вид спорту. Приятно, можна підняти великі веса і, соответственно, немножко випустити пар, що більш важливо для мене. Ну, це більше як хобі. Я півтора року не займався, тому зараз обратно возвращаюсь потихонечку. Дуже багато молодежі, помладше нас, і такі результати дуже хороші, веса серйозні. У жимі лежачі спортсмени майстерно піднімали штангу. Місця в турнірі визначали за коефіцієнтом. Найкращий результат у змаганнях продемонстрував Євген Ковальчук. Він підняв залізо вагою 172,5 кілограми. Спортсменів нагородили медалями. Святкові заходи в спортцентрі завершують дитячі шахи. На бліц-турнір зареєструвалось 17 чоловік. Учасники мають досвід на рівні першого, другого та третього розрядів. Але позмагатись за місце у турнірній таблиці не проти аматори та новачки. Для маленької шахістки Ірини цей турнір дебютний. А знайомство з атмосферою змагань відбулося вперше. Для мене було найлегше грати з хлопчиком. Очевидним фаворитом турніру став Євген Юшков. За інші місця у трійці переможців довелось позмагатись. Тож судді турніру одночасно слідкували за партіями досвідчених гравців та допомагали початківцям, у яких найпоширеніша ситуація – неможливий хід. З правилами поки складновато. Не можуть дітям, особливо на часи, трудно нажимати. Тож ходити і нажимати одною рукою – це мало хто робить. Потом взялся, ходи, все эти правила, конечно, с трудом, невозможный ход. Но, да, в дорослых турнирах такого почти не бывает, то есть судьи обычно работы нема практически, а вот в детских хватает. Наступні зустрічі шахісти планують теж до святкових дат. Найближча з них – День шахів 20 липня.